Доброго ранку. Час новин на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. Ключі від 18 сучасних автомобілів вартістю понад 7 мільйон гривень 14 січня отримали представники сільських амбулаторій Житомирщини за рахунок державної субвенції. Окрім того, керівник обласного управління охорони здоров'я Микола Суслик розповів, що в 2020 році закуплять ще 17 автомобілів. Деталі у сюжеті. Сьогодні ми приїхали сюди отримати автомобіль для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги сільському населенню у нашому районі. Район обслуговує 26,5 тисяч населення. Сьогодні дасть можливість амбулаторії, в якій працює два сімейних лікаря, які до цього мали вже 20-річної давності автотранспорт «Таврія». І ця машина їм досить буде хорошою підмогою для того, щоб ті жителі, які проживають на навколишній території, мали можливість, щоб лікар приїхав до них в домівку. Ключі отримує амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Сербий. Наша амбулаторія обслуговує 4 населені пункти, що становить 2 тисячі населення. Був старенький, убитий, трохи їхали, їм трохи більше ремонтували, і були в нас проблеми. Надіємося, що новий автомобіль зніме нам ці проблеми. До цього ми вже отримали 2 дастері, це ще буде нам дадуть, і це буде належна підтримка, тому що працювали лікарі на старих УАЗах, бобіках, як на їх кажуть в народі, Тавріях. Якщо протяжність від Овруча там до Селезівки десь 80 кілометрів, то ви представляєте, як то можна в зимовий період на такій звичайній машині проїхати. Це буде дуже добра справа, що лікар зможе приїхати до пацієнта, надати йому допомогу, проконсультувати, якщо необхідно, навіть завести до лікарні. Ми отримаємо сьогодні 2 автомобілі. Один з них піде на амбулаторію лікарів загальної практики сімейної медицини село Нові Вілідники. Інший піде на амбулаторію лікарів загальної практики сімейної медицини села Шоломки. Витратили 7 мільйонів 819 тисяч для того, щоб закупити автомобілі і сьогодні віддати знову ж таки в наші райони і об'єднані територіальні громади, у яких створена і працює сьогодні повністю сітка нашої первинної медичної допомоги. Це 35 центрів ПМСД і 9 самостійних амбулаторій. Практично ми кожен район на протязі того і цього року віддаємо автомобілі. Крім того, в перспективі ще в 2020 році, це буде в першому півріччі, ще буде закуплено 17 автомобілів і розподілено в ті райони і ОТГ, де іще немає автомобілів. Практично четверть амбулаторій нашої області ми забезпечимо автомобілями. Вихованці фотостудії для дітей і молоді «Мистецтво фотографії» виставили свої фотороботи для продажу. Гроші підуть на лікування житомирської художниці, викладачки та волонтерки Алли Юзепольської. На операцію заміни суглоба жінці потрібно 160 тисяч гривень. Від продажу картин, листівок та поробок вже вдалося зібрати близько 20 тисяч. Наша фотостудія давно знає Аллу Юзепольську, і ми колективом наших учнів вирішили запропонувати 10 фотознімків, які були зняті 10 років тому, і називається ця серія «Політ над містом». Всі бажаючі, хто хоче, може долучитись до цієї акції і купити цю фотографію собі. Ми зможемо врятувати життя. Я радий, що я і мої колеги можемо взяти участь в цій акції і допомогти людині. На цих фотографіях зображено Житомир 10 років назад. Це зйомка зверху. Тут у нас є багато картин, на яких зображено саме види нашого Житомира з різних сторін, з різних вулиць, щоб люди змогли побачити його у собі. І ми вирішили продати ці картини для того, щоб долучитися до акції, щоб врятувати життя нашої відомої художниці. Далі інформація від синоптиків. Зранку у Житомирі та області хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура повітря від 1 до 2 градусів вище нуля, зараз у Житомирі 2 градуси тепла. З вами була Юлія Головня, побачимось за півгодини.